Що їдять наші діти? На Прикарпатті взялися перевіряти, наскільки якісним та поживним є харчування у школах та дитсадках. Зокрема, рейдові бригади звертатимуть увагу на меню, технологічний стан харчоблоків, наявність холодильників та посудомийних приладів. Між тим, облдержадміністрація закликає фахівців освіти в ОТГ та районів запланувати усі витрати щодо покращення шкільного харчування. Цьому може посприяти співфінансування. Відтак, до цієї справи можуть долучитися шкільні батьківські комітети та опікунські ради. Основне питання, чому воно виникло, виникло воно тому, що за результатами лабораторних досліджень ми дістали невтішні результати щодо стану харчоблоків. Ми провели паспортизацію, Віталій Васильович, всіх харчоблоків. І на місцях всі знають свої проблеми. Хочу вам сказати позитивний приклад того, що вже в бюджетах на 20-й рік приблизно закладено 10,9 мільйона коштів на покращення харчоблоків. Але хочу поряд з тим зауважити, що деякі адміністрації і ОТГ нас не почули. Ну, це щодо виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації. Другим таким важливим моментом було в плані заходів, це є врахування при закупівлі продуктів харчування і самого харчування вимог щодо безпечності, а не тільки цінова політика, яка до того була дотепер. Десь, думаю, що в лютому-березні ми зможемо проінформувати суспільство, громадськість і владу про те, як виконалося цих два пункти, хто як оцінив і то. Але результати щодо харчоблоків ми будемо бачити при підготовці у серпні місяці, бо є ще можливість, хтось не почув, є можливість при перегляді бюджету врахувати ці питання. І докласти. За кошти державного бюджету виділена освітня субвенція 400 мільйонів. Використання напівфабрикатів сумнівної якості, особливо з птиці курятини, прошу взяти на особистий контроль. Тому що ми знаємо, які речі відбуваються. У сфері освіти бачу проблематику необхідності проведення роботи щодо контролю за організацією якісного харчування учнів у школах області. Вважаю, що необхідно зробити департаменту освіти і науки облдержадміністрації Кимиковичу Віктору Стахівичу в тижневий термін визначити одні з кращих прикладів такої організації, саме вказати ціну, якість, можливо, показати фотозвіт, як де найкраще організовується таке харчування.